Той момент, коли ви вже розібралися з кольорним колом, коли ви знаєте, як утворюються базові кольори. Ну, наприклад, зелений утворюється через змішування синього і жовтого. Або, наприклад, сірий можна утворити через змішування кольорів, що є протилежними на кольорному колі. Тобто, коли цей етап ви вже пройшли, я вам пропоную таку вправу. Покладіть білий листочок на сторінку з книжки з ілюстраціями, або, як я зробила, з книжки з репродукціями картин, тут складні є кольори, або навіть із журналу, це не так важливо. І спробуйте змішувати кольори, які бачите, максимально близько. Не просто схожими, а отак, щоб прям, знаєте, в один в один. Така вправа дозволить вам набагато швидше аналізувати колір і продумувати шляхи його утворення, а також натренує ваше око на більш тонке сприйняття відтінків кольору.